Миколаївці, з якими ми поспілкувалися, хвилюються щодо початку опалювального сезону та його безперебійну роботу. Слідкують за підготовкою до запуску тепла. У нас, значить, водичка в системі пресна. Прокачка вже була, то есть поки все в порядку, заводський район намив, водопровод железний, труба дуже швидко спориться, тому краще подождати, набрати нормальні водички і буде все добре. Місто активно готується подати тепло в усі будинки. Весь житловий фонд вже готовий до підключення опалення. Масово зараз підживлюємо водою систему опалення, вода, до речі, підготовлена. Це вода не з крану, не солона. Всі, є в нас можливість, ми це зробили, це завдячуючи працівникам Облтеплоенерго, в першу чергу, ну і ТЕЦ тут не дуже відстає. Звернусь до жителів міста Миколаїв, не беріть, будь ласка, воду з мережі. Крім того, що вона зафарбована в колір окремий, вона ще й має певні хімікати, реагенти, які тільки зашкодять. А саме головне, що ви шкодите взагалі, загалом місту, беручи цю воду з системи. І відтягуємо ось такими діями своїми, ми відтягуємо нормальний початок опалювального сезону. Для того, аби не псувалися труби від річкової води, Миколаївоблтеплоенерго пробурили свердловини, з яких братимуть воду. Системи опалення вже заповнюють водою, яка попередньо проходить хімводоочистку. Ми не будемо використовувати воду з річки в нашій опалювальній системі. Для того, щоб уникнути порушення роботи системи, ми пробурили 25 свердловин біля всіх великих котелень. І наразі заповнюємо систему водою з свердловин, яка проходить хімводоочистку. Також нам Червоний Хрест купив там 13 установок додаткових по хімводоочистці. Вода, яка є зараз в системах водопостачання, в системах теплопостачання міста Миколаєва, в зоні відповідальності Миколаївоблтеплоенерго використовуватися не буде. ТЕЦ також не планує використовувати річкову воду в системах теплопостачання. Якщо ж така вода подаватиметься, то вона буде проходити спеціальну обробку. Основним питанням наразі є водозабезпечення нашої станції. Ми працюємо по трьох напрямах. Основний напрям на даний час є це скважена вода, хіманаліз води, яку ми добуваємо зі свердловин. У нас є свій водозабір води і додаючи хімічні речовини, вона дозволить працювати безаварійно і зберегти наше обладнання. Всього по місту станом на 12 жовтня пробурили 25 свердловин. За планом ще 21 свердловина. Це забезпечить безаварійну роботу систем теплопостачання, розповідає директор Миколаївоблтеплоенерго Микола Логвінов. Єлизавета Кротик, Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.